Російські війська вчергове обстріляли Очаківську та Куцурубську громади Миколаївського району. Пошкоджено житловий будинок. Консультації та допомога терапевта, психолога та медсестер. В Миколаєві почали функціонувати два нових пункти обігріву. Мультипредметний тест замість ЗНО. Яким буде цьогорічний тест та як готуються до нього учні та вчителі Миколаєва, розкажемо у випуску. Протягом доби 2 лютого армія Російської Федерації вчергове обстріляла Очаківську та Куцурубську громади Миколаївського району. Пошкоджено житловий будинок. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. О 13:10 з реактивних систем залпового вогню обстріляли Очаківську громаду, пошкодивши житловий будинок. Загиблих немає. О 13:50 армія Російської Федерації завдала ударів зі ствольної артилерії по Куцурубській громаді. Руйнувань та постраждалих немає. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули відносно спокійно. Намет площею понад 25 квадратних метрів. Він під'єднаний до лінії централізованого електропостачання. На випадки його відсутності в мережі поряд стоїть 7-кіловатний генератор. Всередині намету стільці, лавки, стіл, світло, обігрівач, розетки, модульна шафа, кушетка для медичного огляду. Зараз температура всередині майже 25 градусів. Ми працюємо з командою. Всю команду ми набрали по договору, по домовленості. Завдяки фонду у нас є змога дати нові робочі місця. Тобто ці люди, які працюють тут, це не виключно волонтери, це люди, які отримують заробітну платню. Тому за це ми також дуже вдячні фонду безпосередньо Тердизом, за те, що ми по факту разом з ними дали нові робочі місця. І цілодобова охорона. Це 6 людей і медсестри, 3 людини. Також один психолог і терапевт. Виміряти тиск, отримати консультацію терапевта або направлення до вузькопрофільного спеціаліста тощо. Громадяни сюди приходять з різними питаннями та проблемами, говорить лікарка-терапевт Лілія Кретова. Чаще всего это с повышенным давлением, сердцебиением, болью в сердце, это с чем обращаются, с тревожностью, это чаще всего обращаются. И гипертоническая болезнь, это надо решать сегодня, сейчас, а не тогда, когда пациент пойдет к семейному врачу, которому запишется на прием и решит там через какое-то время. За столом лікарки сидить Людмила. Жінка дізналась про можливість отримати швидку консультаційну допомогу і вирішила сюди прийти. В умірювання тиску медпрацівниця дивиться результати аналізів Людмили. Виписує припис. Ліпідограма. Там йде холестерин хороший, плохой, предхолестерин і трихлестерин. Це кровь. Всіх, хто звертається до лікарів, записують. Я узнала, что здесь медики есть. Ну и учитывая николаевскую привычку, узнать, прийти где-то что-то, чтобы не идти лишний раз к доктору, потому что к доктору лениво ходить. Девочки очень правильно дали консультацию, четкую. Таких наметів встановили два. Повноцінно працювати вони почали 1 лютого. Один неподалік лікарні швидкої медичної допомоги, інший на вулиці Крилова біля супермаркету. Лікарі в наметах працюють по черзі, кілька годин в кожній. Медсестри – з 9 ранку до 6 вечора. Охорона – цілодобова. В разі необхідності штат збільшуватимуть, розповів Віктор Алхімов. Працюватимуть такі пункти обігріву до середини весни, в залежності від погоди та їх необхідності. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. 11-класниця Олена Остапенко почала готуватись до національного мультипредметного тесту в листопаді 2022 року. До тесту з української мови та історії України готуються за підручниками. Щодо математики придбала платний курс. У мене є наставник, є група, в якій ми разом працюємо двічі на тиждень. Існує спеціальна платформа, на якій вона викладає конспекти, відеозаняття, якісь там квізлет-тести, карточки, за якими ми можемо там повторювати матеріал, і домашнє завдання. Сподіваюся, з класним 200 балів. Вчителька української мови та літератури Ірина Сіленко говорить, мультипредметний тест охоплює всі мовні теми, вивчення яких передбачено шкільною програмою. Втім, є відмінності.
Цей тест не буде мати коротких або розгорнутих відповідей на питання і не міститиме власного висловлювання, над яким учні дуже часто працюють дуже довго і роблять помилки. А так, тест, звичайно, легший, я вважаю, ніж зовнішнє незалежне оцінювання, але, незважаючи на це, до нього треба, звичайно, готуватися. А української літератури всім уже відомо, що не буде. За словами педагогині, національний мультипредметний тест – єдиний варіант, який можливий в період повномасштабного вторгнення. Національний мультипредметний тест проводиться в комп'ютерному форматі, а не всі області мають змогу зібрати дітей для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Це дуже важко, оскільки багато хто виїхав за кордон. На своїх уроках я, наприклад, постійно повторюю матеріал. Теми, які є в 10-му, в 11-му класі, вони відповідають саме тим розділам, які зазначені на цьому іспиті. І, звичайно, не завжди є світло. Тому я для своїх учнів завжди пропоную використовувати відеоматеріали, які я розміщую в Google класі. Учасники можуть самі обрати місце, де їм зручно складати тест, але тестування відбуватиметься лише на підконтрольній Україні території. В квітні буде розпочата реєстрація. Протягом червня місяця також буде повний період на уточнення даних про місце перебування учасника. Далі в нас передбачається, що учасники в травні виберуть остаточне місце проходження. В червні планується основна сесія НМТ. В кінці червня, на початку липня, додаткова сесія НМТ, а в липні-серпні планується вступна кампанія. Під час повітряної тривоги тестування призупинятиметься. По-перше, це безпечні умови, це пункти тестування, навчальні заклади, які оснащені бомбосховищами і є умови для безпечного перебування учасників в разі небезпеки. Плюс це якісь додаткові джерела енергозабезпечення для того, щоб якщо зникне світло, умовно кажучи, можна було під'єднати генератор. Діти з окупованих територій матимуть можливість вступати без проходження національного мультипредметного тесту. Порядок вступу готується окремо. Для учнів, які перебувають за кордоном, створять пункти тестування. Тест випускники 2023 року писатимуть 3 години. Обов'язковими для складання – українська мова і математика. Третій предмет – на вибір. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька села Новогригорівка Любов приїжджає до будинку прибрати та полагодити дах, пошкоджений внаслідок прильотів російських снарядів. Ми виїхали в березні, не пам'ятаю якого, в 10-х числах, бо взагалі вже невозможно. У погребі сиділи, то хоч вилазили, можна було в хаті посидіти, а то взагалі і рішили, що та і діти. То з дітьми виїхали. Повернулися, як Херсон освободили, і можна було сюди заїхати. Ну, приїхали, ну, так хата, як стіни цілі, кришу подлатали, бо дірки. А так, так по хазяйству, звісно, сараю немає, не цей. О, ну, хата більш-менш ціла. Волонтери фонду «За мирне небо» привезли та безкоштовно встановили жінці буржуйку, аби та могла вже залишитися вдома. Зробили світло, хто тут проживає, ось цей підвели, кому треба, подводять світло. Не везде, ну стараються підвести. Цей, сусіді ось вже відколь живуть, цей теж підвели світло. О, газу нема в нас, газу не було, цей газу немає. Поки приїжджаємо, цей, ось о буржуйку, слава Богу, дали, та й будемо тут жити і ремонтувати, все хату до діла робити. Встановили буржуйку і Івану, розповідає, будинок пошкоджений частково. Чоловік власноруч забив вікна та полагодив дах. Після встановлення пічки буржуйки зможе привезти додому жінку та дітей. Ми виїхали приблизно 19 березня, тому що вже
почали дуже сильно стріляти. Вже було неможливо тут знаходитись. Люди намагаються відновити все. Заводять живність, всю тварин, відгодовують собак і відбудовують свої будинки, щоб повернутися жити далі. Ну, обстрілом пошкодило димохід, і тепер потрібна буржуйка. Іншого неможливо придумати. До села Новогригорівка повернулося вже близько 40 людей. Більшість будинків в селищі зруйновані. Пічки-буржуйки волонтери встановлюють тим, хто планує повернутися та проживати постійно. Зараз працюють, фонд наш «За намірне небо» працює в селі Нового Григорівка. Встановлюємо буржуйки в тих абонентів, які приїхали. Не всі, на жаль, повернулися, але ті, хто повернулися, всім встановлюємо. На даний момент по Миколаївській області встановлено понад 100 буржуйок. Плануємо ще двічі, постільки, десь порядка 200 добавить. І на сьогоднішній день встановлено в Новогригорівці, закінчуємо встановлення, десь 10-15, більше людей немає, і переїжджаємо в село Зоря. Встановлення буржуйок для місцевих безкоштовне, розповідає Олег. Погоджуємо місце встановлення з людьми, звичайно. Буржуйки передаємо безкоштовно, при можливості передаємо паливні матеріали, а також супутствуючі матеріали, супутні матеріали і встановлення. Звісно, безкоштовно. Після встановлення пічок буржуйок в Новогригорівці волонтери працюватимуть в селі Зоря Шевченківської громади. Загалом в Миколаївській області планують встановити близько 300 буржуйок. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.